Президент України Володимир Зеленський сказав, коли ж настане злам, переламний момент у війні, а в Криму окупанти останній раз поїли, випили, закусили, тому що добре попрацював наш супротив, а не треба їсти там, куди вас не кликали. Про це не тільки говоримо впродовж найближчої години. Моє ім'я Ірина Узлова, це прямий ефір 24 каналу. Попрацюємо. У Сімферополі диверсантки отруїли мишячком та стрихніном 35 окупантів. Ітого, до праотців відлетіли 24 з них військових, 11 шпиталізовані. Не факт, що, звісно, теж не поповнять оцей рейс на концерт до Кобзона. Росіяни пишуть, що на контрольно-пропускний пункт однієї з військових частин українського Криму прийшли дві милих дівчини. І так, ну, прийшли не з порожніми вони руками, в принципі, чого ж з порожніми ходити. Думають, ну, добра воля якась, напевно, від них, бо вони принесли 7 пляшок горілки і закусончик під то. Зокрема, рибу, сир, хліб, ковбасу. Ну, все. Такої їжі, яку окупанти рідко бачать. Тому що те, що вони перетворили Крим, де дефіцит всього, то вони й самі, очевидно, що теж ніколи не їдять. Ну, от вони все це побачили. Ну, а випити це ж для них взагалі. Вони ж з цією думкою прокидаються, засинають і народжуються. От уже ніхто не народиться від 24 цих військових, тому що сказали ці дівчата на охороні, що принести передачку на знак подяки. От так захотіли віддячити. Ну, окупанти, що вони ж думають, ну, раз принесли, то ж можна взяти, випити, закусити. І випили, і закусили, і тости, певно, говорили, але щось не те не бажали. Тому що, як результат, 24 військові загинули і 11 шпиталізовані. Знайти ось цих злочинець, відшукати дівчат не вдалося ще росіянчикам. Я думаю, що вони, звісно, будуть це робити. Але ось така робота наших проукраїнськи налаштованих людей. А ми попереджали і попереджаємо вже 10 років, що Крим – це Україна. І тому не треба забиратися звідти, не треба було і приходити, змотувати всі свої вудочки, збирати манатки, отако горілки в руки і туди собі, поки на той світ не відправились, то маєте ще шанс втікти на територію Російської Федерації, наприклад, поки Кримський міст, незаконна зайва конструкція функціонує. Як говорять наші колишні розвідники, зокрема Валерій Кондратюк, що буквально за 2 місяці до повної деокупації Криму ця зайва конструкція точно буде знесена, а поки ми даємо ще, бо ми, на відміну від окупантів, дійсно доброї натури, ми даємо їм шанс користатися часом, конструкцією, можливістю і втікти. Ну, а хто вже не сховається, то, звісно, ми не винні. Переломний момент у війні може настати в березні. Радикально вплинути на загальний геополітичний розклад можуть ось ці російські псевдовибори Путіна. В результаті, очевидно, недемократичних виборів Росії, які відбудуться в березні, Володимир Путін остаточно втратить легітимність як законний керівник держави. І це може стати переломним моментом у війні. Про це заявив в інтерв'ю все тому ж Associated Press, повна версія якого вийшла сьогодні, президент України Володимир Зеленський. Цитую гаранта. Ми розуміємо, що вибори в Росії проходять недемократично. Неважливо, як вони проходять, всі знають, яким буде результат. Питання до світу. Це можуть бути нелегітимні вибори, які світ не визнає. Тут гра буде вже на боці західних лідерів цивілізованого світу. Визнати їх чи ні. До слова, може бути переломний момент – нелегітимність президента Путіна, сказав Зеленський. На його думку, західний світ без нагадувань з Києва має сам розуміти, усвідомити, що не потрібно визнавати російські вибори через їхню абсолютну недемократичність. Цитую Зеленського, дуже хотів би, щоб західний світ сам це розумів, щоб мені не доводилося це робити, дзвонити, чинити тиск, говорити. Мені здається, що світ вже все це розуміє після всього того горя, яке Росія принесла всюди і, безумовно, в Україну, зазначив президент. Водночас Зеленський нагадав, що всередині Росії сьогодні немає реальної політичної позиції Путіну. Ми бачимо цих людей, ми бачимо таку опозицію умовну або штучну, якої з Путіним однакові погляди на війну, на світову ізоляцію Росії, на використання ядерної зброї, економіку, окупацію України. Це не опозиція. Це просто ще один супутник Путіна, хоча і з іншим обличчям, ім'ям і тим же самим дияволом всередині, вважає Зеленський. Ну, знаєте, говорю я з деякими російськими опозиціями,
опозиційними політиками, але які не в самій Росії, а виїхали в екзилі, скажімо так, і вони спілкуються з західними чиновниками і питають їх, чи готові вони не визнавати легітимність Путіна, а визнати навпаки, що вибори в Російській Федерації нікчемні, незаконні, недемократичні, що це просто така електоральна процедура, яка не має анічогісінько спільного із правом і можливістю, головне, вибору. На що говорять російські опозиційні політики, західні політики та чиновники? Просто кілька секунд або й хвилин мовчать, беруть ось цю паузу і ніякої відповіді про свою готовність і рішучість не дають. Ну, а видання The Economist, як ми з вами тут аналізували два дні, пише про те, що насправді світ ось в такій летаргії перебуває, тому що він не розуміє, що якщо не протидіяти, то Путін може просто перемогти. Також стало відомо, що понеділок Путін відвідає виставку «Росія на ВДНХ». Оту виставку, яку він уже місяць він туди їде, ми чекали, що Путін відвідає цю виставку 4 листопада, ще і там, за попередньою інформацією, йшлося про те, що, імовірно, він оголосить про те, що він балотується на ось цей пост Путіна, але він то думав, що до початку листопада йому вдасться з 10 жовтня якісь показати нові територіальні здобутки навколо Авдіївки, але вийшло, як завжди все виходить в Російській Федерації, не вийшло. Тому він туди не поїхав, нічого не сказав, тепер 14 грудня ніби має оголосити про те, що він балотується, коли буде ось та його спільна прес-конференція і пряма лінія, як жартують уже всі, та й не жартують, так буде, припускають, дістане якогось бабку, дідку, робочого, який буде сльозно плакати і казати: «Путін, прийди ще раз, лад наведи». Так от, в понеділок відвідає Путін цю виставку на ВДНХ, за місяць доїде. Оголошено вже повністю неробочим днем понеділок, а спецперепустки для учасників та організаторів на цей день буде заблоковано. Ну, то до штатної роботи виставка «Росія» повернеться вранці вже 5 грудня. Джерела верстки пояснили, так і заходи безпеки однаково. Нарешті приїде сам. Ну так, там же ж треба і карантин проходить, якщо це не двійник раптом, та якщо і двійник теж. Та і взагалі він що двійник, що Василій, що Путін, вони ж не люблять, коли багато людей. Хоча бувають випадки, як то в Дагестані, наприклад. Любить дітей пожмакати, пообіймати. За словами джерел видання «Верстка», на Путіна нагадують, вони теж чекали ще на відкритті виставки 4 листопада, але експозиція була ще сирою, у тому числі з погляду безпеки, що стало однією з причин перенесення візиту. Ну так, треба ж все поперевіряти, червоні килими попростирати, всіх заховати, щоб Великий сам приїхав на виставку. Ну а тим часом Росія боїться всього і намагається придушити публічне невдоволення дружин мобілізованих. Ось тих дружин, які хочуть виходити на протести, ні, не проти війни, а щоб вернули їх мальчиків. Я часто про них і про те, як просувається їх протестний рука, тобто ніяк, тому що їм все блокують російські федерали і спецслужбісти і не дають їм вийти. Але тим не менше я розповідаю вам про них в наших програмах, тож заходьте, дивіться, якщо хочете згадати. Російська влада, ймовірно, намагається придушити публічну незгоду дружин російських солдатів, зокрема шляхом підкупу або ж дискредитації в інтернеті. Про це повідомляє розвідка Британії. Дослідження незалежних російських ЗМІ та коментарі самих цих дружин свідчать про те, що останні тижні влада, ймовірно, запропонувала збільшити грошові виплати сім'ям в обмін на утримання від протестів. Ну, ось так, купити любов, купити мовчання, купити тишу. Так воно все працює в країні в'язниці. Ну, це, звісно, якщо ті гроші до адресантів дійдуть. Як пише розвідка Британії, 27 листопада поточного року одна з відомих онлайн-груп дружин російських мобілізованих опублікувала маніфест проти безстрокової мобілізації. Пізніше на групу причепили фейковий попереджувальний ярлик. Ймовірно, це відбулося з подачі прокремлівських авторів. Влада, ймовірно, особливо чутливо реагує на будь-які протести, пов'язані з громадянами, мобілізованими у вересні 22-го року, які вже більше року перебувають на лінії фронту, додає очевидне і невероятне розвідка. Ну, а тим часом зайняті вони не лише блокуванням ось таких протестних настроїв, або навіть поглядів, або навіть думок, чи дописів. В Росії ж блокується все. Вже взялися. Не встигли 30-го числа проголосувати за закон про заборону міжнародного руху ЛГБТ, якого взагалі не існує, движенням називаються в Росії. Нема такого поняття «міжнародне движення ЛГБТ», але в Росії його заборонили. Яка різниця, що чи кого забороняти, існує воно чи ні, просто заборонили. І от уже пішли. Поліція в Москві влаштувала облаву на ось такий ЛГБТ-гей-клуб. Поліцейські провели рейди та перепис записали. Лізуть в усі місця і життя, і душі людей. Зробили перепис вони і провели перепис
кількість відвідувачів у московських гей-клубах після заборони Верховним судом ЛГБТ-руху. У клубі на Малій Якиманці, зокрема, де проходила вечірка для ЛГБТ-ком'юніті, і було близько 300 осіб, увірвалася поліція під приводом пошуку наркотиків у закладі і пройшли в клубі затримання. Посеред вечірки зупинили музику та почали проходити до залів поліціянти. На вечірці були також громадяни інших держав. На виході фотографували паспорти без дозволу зробити це. Схема відпрацьована, так закривали схожі клуби в Пітері. В когось паніка, розповідає очевидець телеграм-каналу «Обережна Москва». Рейди в столиці почалися вчора, пізно ввечері, буквально на наступний день. Після рішення суду силовики також прибули до закладу біля метро «Автозаводська» та стрип-клубу для хлопців біля метро «Полянка». Також перший ЛГБТ-клуб втратив приміщення. Не змогли через рішення суду про заборону руху ЛГБТ. Петербурзький клуб «Центральна станція» оголосив про закриття після відмови працювати з ним орендодавця через закон. Ну, ось так, переслідують вже і ЛГБТ-спільноти, тому що це було більш ніж очікувано. Ще коли почали про це говорити, то перша думка у представників ЛГБТ-спільноти, які спілкувалися з опозиційними російськими медіа, було про те, що треба виїжджати, бо або вполюють, або посадять. Садять або і вб'ють. Олег Лісний, політолог, зараз долучається до нашого ефіру. Чому я дуже рада. Пане Олеже, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні! Героям слава! Пане Олеже, вас бачити теж. Дякую вам дуже. А що от Путін за ЛГБТ вхопився? Це він буде тепер цю скрепність на своїх передвиборчих агітаційних недопромовах використовувати, що Путін врятував Росію від загрози зі сторони міжнародного движення ЛГБТ? Посягали на безпеку Федерації? Головне, щоб не на його безпеку. Да? Розумієте, от ми з вами неодноразово в стрімах обговорювали, що Російська Федерація дуже дивна лапка федерація, яка завжди їде в зворотньому напрямку. Тобто всі країни прямують в майбутнє, а російська недофедерація прямує виключно назад. Знаєте, як ото кінь, який біжить головою назад. Чому? Тому що це вже все було. Це ми вже проходили в Радянському Союзі. І сходить на ВДНХ, і поганять ЛГБТ, тобто їх заборонити секс в Радянському Союзі. Тому Путін, в принципі, експлуатує оці от наративи, яким уже там, ну, дуже багато років, 70 і плюс, да, як йому, майже як йому, так? Пам'ятаєте, була ж момент, коли він там шуточно заігрував з тими саме з цією спільнотою, і тоді в мене питали, а що він це робить? Навіщо він це робить? Він собі там підганяє електорат. Я казав, ну я сказав, ви знаєте, через декілька днів ви побачите, що він цей електорат буде заганяти буцегарню. Десь воно так і сталося. Тому це от савок, імперськась. І недалекость, да? От хай Захід тепер подивиться. Вони ж в ньому щось хотіли розгледіти, так? Коли скрізь лібералізація, саме в таких верств населення, да? дозволяють одностатеві шлюби, партнерські відносини і так далі. От вам Путін і показав, що, по-перше, у нього немає виборів. І я от чув вашу підводку, коли президент сказав, що весь світ повинен зрозуміти і не визнати ці вибори. Я з ним цілком згоден, тому що вибори, поняття, треба викреслити в конотації з Росією. Немає там виборів, там перепризначення. І це крапка, немає. І тому, коли от сором'язливо очі опускають, коли ганяють ЛГБТ, коли не проводять вибори, коли вбивають українців, коли захоплюють територію, це про те, що ви розбещуєте, шановні колеги західні, маньяка. Він буде йти далі. І це факт. Він про це зовсім недавно заявив. І на ВДНХ він знов заявить, це буде «Руський скотний двор», де він вийде і скаже, знову ж таки, я думаю, що антизахідна буде риторика, тому що нічого, ви праві зовсім, що, що росіяни не роблять, у них виходить або автомат Калашникова, або нічого не виходить. Тому він буде от і далі продавати те, що глибинному народу заходить. От поганять представники ЛГБТ-культури, ну це круто, да. А підняти за зарплату, а зробити так, щоб у кожного був нужник в будинку хоча б, да? А не десь дуже далеко в полі. Ні, цього не виходить. Тому, по великому рахунку, росіяни з'їдять і це. І Путін їм буде продавати ненависть. Ненависть і війну.
А от росіяни з'їдають, але не все. Трохи якось поприхаються. Зокрема, ось ці дружини мобілізованих, протестів яких такі боїться Кремль. Ну, щоб картинка не зіпсувалася. А пакувати їх якось уже, якщо вони вийдуть, буде, ну, все-таки не з руки. Бо, звісно, вони родичі дружини вбивці, які прийшли вбивати українців, а вони їх відпустили. І вони тоді не шкодували своїх бідних мальчиків і не просили їх вернуть, бо бабло їм пахло більше, ніж справедливість і розуміння, що не можна йти геноцидною війною. Але тепер вони от кажуть, другий Новий рік без наших мальчиків, верніть. А Кремль каже, верніть ось ви до того, з чого починали, отам пишіть собі, і то не сильно гучно в телеграм-каналах вдруг почують. Ну, нікуди не виходьте, бо бояться. Да? Пане Олеже, чи дійсно позаблоковують всі їхні наміри ось цих жінок? І чи бачите ви тут станом на зараз, враховуючи їхню аморфність? Я так бачу, початок грудня, вони хотіли наприкінці листопада. Вже, так розуміємо, протестного потенціалу не вийде? Ну, тут, знаєте, от це єдиний, як на мене, електорат Путіна, да? Або соціальна група, яка може нас здивувати, але вони зараз знаходяться на початках, і тут все буде залежати від того, як наче хлопчики і дівчата будуть ділити мальчика в 200-ми російськими. Чим більше їх буде 200-ми, а ще краще 300-ми, щоб вони ще ж приходили на територію Росії і там, вип'ємши трошки, розповідали, як там сьогодні справедливо. Да? Я думаю, що це може спрацювати, якщо буде носити масовий характер. Але це ще не зараз. По великому рахунку, вже початок є. Його будуть, ну, в той ж спосіб, що ми з вами в стрімах обговорювали, або грошима, або пряником, або кнутом. По-іншому не можна спілкуватися. Б'ють, значить, люблять. Знаєте, це все російські наративи. Да? Але і Радянський Союз реагував на такі рухи, і Росія в період Чеченської війни реагувала на це. І, якщо не помиляюсь, навіть один із важелів був, не пам'ятаю, в якій компанії, вибачте, знову не пам'ятаю, да, старію, але це був один із факторів, який привів до призупинення війни, так? Тому я, чесно кажучи, песимістично дивлюся на це, але якщо вони розкочегаряться і українська армія допоможе їм стимулом, ну, тобто, які б гроші не були, вони закінчуються. Однозначно. Мальчик все одно не появиться під Новий год. Якщо появиться, то в чорному пакеті. Ну, це великі гроші, але вони теж закінчаться. І, знаєте, от зараз я спостерігаю за інформаційним простором Росії. Вони бояться, що повернуться 90-ті. От, категорично бояться, тому що дивіться, що відбувається. Нещасні жінки, да, без мужа і без крова, да, з маленькими грошима, які то проп'ються, то хтось вкраде. Ну це ж, ну вони закінчуються. Але ж повертаються злочинці, які були гвалтівниками, людоїдами, да, вони повертаються на вулиці. І вони не збираються зупинятися. Їм, по великому рахунку, різать все одно кого. Гвалтувати все одно кого. І вони голодні, злі, і в них гроші, вони їх проп'ють. Когось посадять знову, хтось вийде знову на вулиці. І оце може бути, знаєте, от повернення 90-х, це той наратив, з яким ми можемо працювати. Тому що для Росії, як і пострадянського простору, а для Росії, зокрема, це дуже-дуже болючий момент був для кожного. Це в фільмах все красиво виглядає, але тоді дійшло до того, що були ножки Буша. Так. Це треба, цей наратив треба доводити до лібералів російських, ви зможете це зробити в своїх ефірах, і подивитися, наскільки вони на це реагують. Чи бояться вони реально цих 90-х? Я думаю, що бояться. І це Путін може не прорахувати, тому що це дуже масово. Це дуже масово, і це у людей є в пам'яті. Розумієте? Це негативний, ну, скажімо так, травматичний досвід, який з молоком матері переходило в дуже багато поколінь. Але, пане Олеже, вони то, я їх і спитаю, і може вони щось дадуть відповідь, але чи бачите ви в них якийсь потенціал зараз ресурсний? Ну, я, зокрема, і на фоні того ж інтерв'ю Чичваркіна, в якого все пропало, прости господи, всі програли, але, ну, тим не менше. Звісно, таких як Ходорковський і інші зовсім інше бачення, вони кажуть, що ми працюємо і дипломатично, і за кордоном, і є в цьому сенс, і буде ефект. Ви як оцінюєте ось такі потуги опозиції в екзилі, скажімо так? Ну, ви знаєте, гарну мою позицію. Я ввів би, мабуть, поняття «ніхороший», ні, не ввів би, а продовжив би корисних,
тому що десь вони бувають корисними. Але розумієте, якось намагаюся сказати пристойно. От якщо будь-якого ліберала російського взяти, да, і пошкрябати, ну, не фізично, а просто його світосприйняття, його цінності, ми знайдемо імперця. Ну, от є моя улюблена в лапках дама Латиніна. Ну, це ж от реально, такий ліберал-ліберал, а імперію рушити ніхто не хоче. І дивіться, з ким не говори, з російських лібералів, я думаю, у вас є більше досвіду, ніж у мене, вони будують імперію. Мені не можна рушити Росію, а вона повинна остатися, і вона повинна остатися імперією, другойною імперією. Да? Тому там, де нам зручно і на тактичному рівні їх використовувати, треба це робити. Розумієте, в мене є просто певний досвід свій, ще свого часу, коли ми з Дмитром вели проєкт, і до нас приходили, ну, хороші русські в лапках, то я побачив в них одне. Вони сюди приїжджають і хочуть, тікають, да? І хочуть будувати правильною, хочуть нахахлов научить строїть правильну Україну в рамках Росії. Тобто вони все одно нас вважають другорядними, як би вони сюди не тікали, щоб вони не говорили. Тому для мене, я скажу більш категорично, для мене росіяни найближчих 100 років – це вороги. Я їх не буду розділяти на гарних і поганих. Тому що те, що вони зробили, вони всі разом толерували. Одні втекли, інші толерували, інші вбивають нас і продовжують вбивати. Тому, на превеликий жаль, ну, не на превеликий жаль, це справедливе ставлення моє, дуже суб'єктивне, я йому нікого не нав'язую. Це вороги різного гатунку. Одні лайтові, інші маньяки. Да? Тому з ними треба буде проводити виховну роботу всьому світу, навчити їх культурі, дійсній культурі, а не ті, що тось бабушку зарубав, собаку втопив. Ну, це нормальна література, да? Тому, чесно кажучи, можливо, я занадто емоційний, але я не бачу на стратегічному рівні користі з тих корисних, хороших і різних русських. Нам треба робити загально з цивілізованим світом, фрагментувати, знаходити національні осередки, економічні осередки, з ними працювати, але не дати можливості імперії залишитися на наших кордонах. Це наш постійний ворог буде. І це на сотні років. До цього було і далі буде, якщо імперія буде на нашому кордоні. Пане Леже, ми це усвідомлюємо. От наші західні партнери не всі. От згадали, ми вже і почали це обговорення, інтерв'ю президента України Володимира Зеленського для Associated Press. Мало є шансів на те, що Путіна визнають нелегітимним і що Захід, який продовжує запрошувати дійсно Лаврова на ОБСЄ і ось це все робити, то він ось так відвернеться і буде рішучим. Ну, пасія хіба була заява. Так ми бачили на початку жовтня, сказали, що так, вони не визнають вибори Путіна, але це лише на рівні пасьє. Але західні партнери зазвичай тут якісь кволі і ще думають про переговори. А The Economist пише, пора перестати оце спати і пора виходити з летаргічного сну. А чого ж такі снодійні сильні, що ніяк не можуть вони отямитися? Пані Ірино, там же, знаєте, в Росії зараз буде, ну, після березня феномен. На території Росії буде два легітимних. Один в Ростові, один в Москві. І це факт. Перебор. Ну, хто-то остатися должен один. Тут до Буданова. Конкуренція, так. Да. Так, конкуренція. Ви знаєте, Заходу так зручно. Тому що, знову ж таки, ми повинні розуміти, що Захід живе в рамках своїх цінностей. І він вважає, що будь-який діалог, він краще, ніж конфронтація. Але по ту сторону діалогу знаходиться людина, яка вважає компромісом це, коли його думку 100% прийняли і його позицію. Тому тут не вийде бути десь посередині, однозначно. Тут треба буде ухвалювати серйозні рішення. Да? Як по Радянському Союзу, знову ж, я вже, мабуть, втомився, і ви втомилися слухати, що Радянський Союз руйнували дуже грамотно. І я вважаю, що ці люди, які руйнували Радянський Союз, вони ще живі, вони можуть дати книжки, по яким вони валили. Від «Жувачки» до «Радіо Свобода», да? «Голос Америки», до економічних санкцій. Тобто це повинен бути підхід дуже крутий. Зрозуміло, що зараз Радянський Союз все-таки був більше начитаний, був
скажімо так, ну, освіченим, да, і тому йому заходили і такі моменти. З цим електоратом або з цією групою людей, які зараз називаються росіянами, прийдеться працювати примітивніше, але цинічніше і жорстокіше, тому що вони це зрозуміють і вони це приймуть. Тому що коли розповідають, що росіяни на кого не нападали і так далі, це все брехеньки, треба з ними пропрацьовувати, промивати мізки дуже круто, тому що вони, бачите, сьогодні плачуть за Сталіном, завтра його проклинають. Так же буде і з Путіним. Путін думає, що по-іншому. Я, знаєте, я думаю, що коли мене питають, що сниться товаришу Путіну, якісь імперські штуки, ні, йому сниться лівійський лідер, якого вбивають на вулицях. От цього він більше всього в житті боїться. І треба, щоб світ продемонстрував, що якщо ти будеш далі себе вести як гопнік з Пітерської подворотні, то тебе на вулиці твої ж поддані будуть вбивати як Каддафі. Тому що від любові до ненависті один крок, да? І це Каддафі останні секунди свого життя, він це, мабуть, і собі повторював. Тому що в нього був, якщо не помиляюсь, рейтинг більше, ніж підтримки, ніж зараз у Путіна. Тому Захід має вчитися або використовувати старі механізми, або модернізовувати і не боятися руйнувати імперію. Імперії нема вже на світі. Залишилась майже одна оця, така дуже велика по території. Ну, ще Китай, якщо це, ну, це червона імперія, так? Тому імперії треба, вони мають зникнути і все. Це дуже просто. Дуже просто, але поки що так видається, що не дуже. Бо он, бачимо ми, що Угорщина шантажує Євросоюз, Лавров їде на ОБСЄ. Ось ці всі порухи, вони про що нам говорять? Для чого це? Ну, знаєте, от ОБСЄ, це взагалі, я вважаю, що це був супертролінг. Ага. Його прикликали, щоб над ним знущатися. Я дуже хочу, щоб це так було. Тому що, дивіться, ну, беремо, Болгарія каже, а не полетиш ти тут, лети як хочеш. Хоч на, ну, як твій вождь, учитель, на чому він там, на гусях літав. Лети так, облітай. Українська, Україна разом, якщо не помиляюся, точно не помиляюся, з балтійськими країнами, плюс Польща, да? Вони сказали, ми міністрів туди не відправимо. Ну, навіщо відправляти, да? Блінкен приїхав, повечеряв і сказав, а чи я буду ще, це чека лошадь ждати? Ні, я теж поїду, у мене справи дуже серйозні. І в нього обструкція за обструкцією була, але ж йому треба було просто приїхати, тому що треба приїхати. Головне показати, що він десь може бути. І він уже, я так думаю, звик до того, що в нього плюють, що з ним знущається. Може, він, може йому це подобається, хто ж його знає, якщо він скрізь їздить. Да, Путіну не подобається, він не їздить. Але якщо брати сухий залишок, то в принципі ставлення продемонстровано було. Парель сказав, що він дуже хотів, щоб, хотів сказати Лукашенка, Лавров приїхав і йому в обличчя сказали, хто він і критику. Ну, розумієте, ну от, блін. Це точно так же можна було привезти Камінюку, поставити і сказати все їй в обличчя. Да? Так. І результат один і той же, насправді. Тому що так підіграють Росії. Вони все одно всередину продадуть, що вони їздили, до них прислухаються. Вони навіть умудрилися там, якщо не помиляюсь, витувати щось. Да? Так. От. Що взагалі видається парадоксальним, тому що я наголошую, що не треба не лише визнавати вибори в Росії, але й не визнавати Росію як державу, а визнавати як терористичну організацію. Ну, на кшталт Хамаса, да? Uh-huh. І тоді буде все логічно. Аль-Каїду, очільника Аль-Каїди, ніхто не кликав на саміти. Ніхто, його просто вбили. Тому, по великому рахунку, Захід іде правильним шляхом, як на мене, да? Але дуже повільно. І це, знаєте, як кажуть про росіян, що немедленно запрягають, швидко їдуть, а тут і повільно запрягають, і не швидко їдуть. Так не можна, тому що зараз світ дуже швидко живе. Та, пане Олеже, то як метати бісер перед свинями та критику перед Лавровим. Десь воно на одному ж тому шальці Терезів перебуває. Як ви вбачаєте станом на той день, що ми бачимо зараз? Розхитування, розкачування, блокування на українсько-польському кордоні, де вже є певні зрушення, де є поступки, але не суттєві все-таки. Блокування на словацькому кордоні. Це все вкладається теж в парадигму тих кроків, які грають на руку Кремлю, а може звідти і замовлені? Та однозначно, вони грають будь-який безлад,
будь-яка нетолерантність, в гарному сенсі цього слова, в стосунках між партнерами, вона її грає на руку. Я впевнений, що в кожному із тих можна знайти слід. Ну, дивіться, от прем'єр Словаччини не хоче налагоджувати стосунки з Росією. З якого бухти барахти, да? От жив собі спокійно, корупційними коштами обслуговував сам себе, да? І ну, він взагалі красавчик в лапках, то він сказав, що у нас найбільша корупція в світі. Ну, корупціонер про корупцію, ну це смішно, да? От, і ми бачимо, що все-таки рука Москви, рука Кремля, вона скрізь є, це треба визнати, вона дуже якісно працює, вона працює з цільовими аудиторіями, з політиками дуже давно працює на агентурній основі, на основі компромату, на основі навіть, ну, ці корисні бувають, які вони просто люблять балет Достоєвського і хруст французької булки, да? І от з ними теж можна працювати. Тому це говорить про те, що у Росії є ще гроші, і немалі гроші для того, щоб обслуговувати свої інтереси за межами Заходу. Це дуже небезпечно, тому що я вже неодноразово повторюю, Путін робить дуже класичну річ. Вбивши демократів у своїй державі, ну, в лапках державі, в своїй терористичній організації, він використовує всі без виключення демократичні механізми для того, щоб руйнувати Європу. Це дуже важливо, і Європа повинна зрозуміти, що на деякі такі заходи треба вживати не популярні, можливо, навіть десь не демократичні кроки, але це про виживання. І це треба усвідомити. Це війна. Війна вже розпочалася. Вона у нас в кривавому варіанті, по всьому світу, і вона йде гібридна. І за ними стоїть однозначно Російська Федерація. За всіми виборами, за втручання вибори, за проблемами, підривами, вбивствами, отруєннями, стоїть Російська Федерація. Це треба визнати і з нею діяти в той спосіб, який відповідає діям стосовно організації, яка є терористичною або є просто агресивною. Пане Олеже, однозначно погоджуюся з усім. Сподіваємось, що дія наших західних партнерів буде такою ж самою, як і наші заклики до них, відповідною до тих терористичних реалій, викликів від Росії. Ви очікуєте якихось проривних меседжів 14 грудня під час прес-конференції і прямої лінії, два в одному, просто як маккава, Путін вийде і буде відповідати на заздалегідь прописані питання, заздалегідь очевидні відповіді. Чи може здивує чим? Єдиний прорив, який би я хотів би почути, що він сказав: я Васильич. А Вовка в холодильнике. Це єдине, що можна очікувати. Я буду подавати солов'ю. Хоча ми з ним по зачіскам однакові, але все-таки я йому до сих пір не вірю. Це єдиний прорив, який може бути. Ну, я йду на черговий президентський термін. Здивував. Ну, умовно, ще він міг би здивувати, якби він повторив свого попередника Єльцина: я устал, я ухожу. І пішов. Ну, все, це те, що мене може здивувати. Все решта буде так, як завжди. Я назавжди, Росія сожжена крепость, тільки я її можу спасти. От якщо все те, що підсумувати, що він скаже, я навіть слухати не буду, я можу коментувати вже сьогодні, що там буде. А скажіть, а для чого? Тим паче, на фронті ж, як і торік, немає жодних успіхів, торік він скасовував все це мероприятие, дійство, а цей вийшов винятково під вибори оголосити, та, що він буде продовжувати правити Росію, поки не всі вони, і Васильичі, не тільки помирають. Чи ще тут є якась мета, як думаєте? Є один пункт у Путіна, який я не знаю, чому він у нього є. От серйозно. Він любить робити легітимним свої нелегітимні дії. Тобто, якщо є процедура висунення своєї кандидатури, є процедура там виборів, є ще, воно повинно називатися: я звернувся, я пройшов вибори для того. До речі, це, знаєте, один із елементів боротьби всередині держави. От умовно, хтось до нього прийде, да? Ну, гіпотетично, я розумію, що такого не буває, і от скаже: я хочу на твоєму місці бути. Ну, гіпотетично, знову ж таки. Він каже: ні, подожди, за мене проголосували 70%. Тобто він завжди хоче бути легітимним. Ну, до речі, як Янукович, да? Хотів бути легітимним, тепер живе в Ростові, нічуть не видно вже дуже давно. Тому це про биті казаця, да? Оце саме про це. Ні про яку там політичну діяльність і так далі. Ні, це просто є правила в грі, їх треба дотримати.
Скоріше б ця гра для нього закінчилася. Пане Олеже, дякую вам дуже за цю розмову. Шкода мені, що вона закінчується, але ефірний час такий. Ми з вами обов'язково побачимося вже за кілька днів в ефірі Західнету. Зокрема, друзі, дякую, що ви нас там дивитесь і приходите. І пане Олега, шукайте в телеграмі, в соцмережах. Завжди цікаво, аналітика більше почуєте. Пане Олеже, гарного дня вам, до наступних зустрічей. Навзаєм. Дякую, завжди раді. Олег Лісний, політолог, був разом зі мною. Поразка Російської Федерації на полі бою – це перший крок до миру. Рустем Умєров назвав три завдання для України для перемоги. Сталий мир в Україні та Європі буде відновлено, коли Росія буде розбита на полі бою. Міністр оборони України Рустем Умєров обговорив 10-й пункт формули миру президента України Володимира Зеленського щодо фіксації завершення війни разом з десятками іноземних послів. Про це повідомляє профільне відомство Міністерства оборони. Зібралися в дуже символічному місці, цитую Умєрова, в нашому аеропорту Бориспіль. Безпека і постійний мир в Україні та Європі будуть відновлені, коли Росія буде розбита на полі бою. Сьогодні лише українські воїни можуть це зробити, заявив Умєров. Міністр оборони також подякував міжнародним партнерам за допомогу, яку вони надають Україні з початку повномасштабного вторгнення. І зазначив під час зустрічі, що саме поразка Росії на полі бою Сайме і розгром на українському фронті – це перший, дуже потрібний, але лише перший крок на шляху до сталого миру. Для цього в Україні з міжнародними партнерами попереду три важливі завдання. Перше – притягнути агресорів до відповідальності за їхні злочини. Друге – забезпечити компенсацію за весь збиток від аеропортів до елеваторів і зруйнованих шкіл і будинків. Ну і третє – спільно з партнерами виробити таку систему міжнародної безпеки, про яку ми тут теж говоримо, так як це має виглядати ця архітектура поствоєнного світу без Путіна, яка дозволить тиранам і терористам, яка не дозволить тиранам і терористам уникати покарання за агресію. Це завдання, над напрацюванням яких ми працюємо в рамках робочої групи пункту номер 10 «Формулу миру» президента України Володимира Зеленського, зазначив Умєров. Теж будемо над цим працювати, розмірковувати, аналізувати, друзі, тому що дійсно важливо не лише закінчити війну нашою перемогою і виходом на кордони 91-го року, важливо і думати про те, як функціонувати, як працювати, які наробляти механізми співпраці з партнерами, безпекові альянси, змінювати ось такі, не надто, м'яко кажучи, неробочі уже організації, як ОБСЄ, ООН, Червоний Хрест, які або не діють, або діють на руку агресорам, так часом видається, або просто бездіяльність часом гірше всякої дії. Тому потрібно буде і про це говорити, і думати, і говорити про те, що буде далі після того, як ми переможемо Росію на полі бою і як розбудовувати ось ці нові оборонні і безпекові альянси. Зараз з'явився QR-код на моїх екранах, а це значить що, звісно, я наприкінці свого сьогоднішнього робочого для вас дня попрошу, будь ласка, друзі, бути більш активними, тому що ще ось ті самі 10% до збору, завершення збору на автівку Амарок, яка буде об'єднана мобільними обладнана засобами радіоелектронної боротьби, нам залишилось 10%, 525 тисяч гривень потрібно, вже 90 вдалося зібрати. Я нагадаю, що саме ось така комбінація захисту з мобільними реп на автівці дозволить їй бути не такою вразливою для ворожих дронів, для ворожої розвідки, для того, аби ворог вистежував, знищував наші автівки і, звісно, буде наближати нас до цієї перемоги, до перемоги на полі бою. А саме це і є, як ми почули від міністра оборони України Рустема Умєрова, ключовим завданням для того, аби перемогти Росію в цілому. Тож, будь ласка, друзі, долучайтеся. Дуже вдячні за кожну гривню. Дві спільні збори 24-го каналу. Детальніше про них ви завжди можете прочитати на сайті 24-го у розділі «Фонд 24». Там детальніше, а також реквізити на різні картки. Можете переконатися, можете задонатити. Пам'ятаємо, що ми маємо бути об'єднаними, ми маємо вірити в нашу команду, насамперед наші Збройні Сили України. Вони точно, як ви чули, знають, що роблять, вони знищують ворога на полі бою щодня, вони не ведуться на різні інформаційні вкиди, спекуляції, буцімто якийсь розбрат між військово-політичним командуванням, бо в них є робота і в нас з вами теж є протидіяти ворожій агресії заради нашої спільної свободи і демократії, за що й боремося, чого ніколи не було і немає у ворога. Друзі, зараз я вже, на превеликий жаль, мушу казати вам дякую, до побачення. Ми тут зустрінемося у вівторок о 10 ранку. Буквально
буквально за кілька днів. А між тим, приходьте на YouTube 24-го, програми, стріми, все це буде та цікаві інтерв'ю. І ширше будемо з нашими експертами, зокрема із російською опозицією, теж поговоримо про ті виклики і завдання для них. Тож приходьте, дивіться, а далеко зараз не ходіть, тому що я то піду, але Арсен Цимбалюк буквально за кілька хвилин прийде і буде для вас розповідати усе найцікавіше, найгарячіше, найправдивіше, що стається цієї доби. А в нас сьогодні, нагадаю, субота і 2 грудня, зима, яка веде нас до перемоги. Побачимось.